В наш час все більше поширюється тренд до економічного та раціонального використання ресурсів, і тому намагання зменшити тепловтрати будинку як ніколи доречні. Наприклад, суттєво можна скоротити витрати, закривши отвори та тріщини будинку будівельною піною. Якщо це робити взимку чи восени, перевіривши ці отвори на відсутність рукокрилих, які там можуть зимувати, то можна отримати тільки користь у вигляді зменшення витрат на отоплення будинку. Але якщо виконувати такі ізолюючі заходи влітку, не перевіривши попередньо отвори та тріщини, то може хтось постраждати, ось як цей серпокрилець. Його знайшли на землі, забрудненого будівельною піною, яка вже встигла застигнути. Можливо, в нього навіть було гніздо, яке зруйнували під час роботи. Птах сам не в змозі очистити своє пір'я від цієї піни, тому йому потрібна допомога. Для цього можна застосувати димексид, але потрібно пам'ятати, що ця речовина токсична при високій концентрації і має можливість швидко проникати через біологічні мембрани, що може бути небезпечно як для тварин, так і для людей. Тому потрібно працювати в рукавичках та не допускати потрапляння димексиду птахові на шкіру. Серпокрильця зафіксували в паперовому рушнику, що він менше стресував та не дихав парами димексиду. Крайні махові та стернові пера ми очистили за допомогою зубної щітки, пінцета, ватних дисків. Після очищення добре промили водою місця, які були у розчиннику. З черевної частини тіла довелося обережно вирізати найбільші частини піни. Основні літальні системи птаха були очищені, але летіти відразу серпокрилець не міг, оскільки пір'я було мокре. Ми довгий час відігрівали його в руках та давали можливість посидіти на дереві. Нарешті серпокрилець зміг злетіти, і ми сподіваємося, що він знову не полетить туди, де забруднився піною. На жаль, він далеко не єдина тварина, яка потрапляє в подібну пастку. Будьте обачними, якщо будете виконувати ізолюючі заходи в своєму будинку. Дякуємо за перегляд. У коментарях розкажіть, чи бачили серпокрильців. І будемо вдячні за підписку на канал та оцінку цього відео. Також слідкуйте за нами в різних соцмережах. Посилання в описі.